Неаполітанська кухня – не тільки про піцу. Неаполь – це місто, де їжа не просто частина життя, а саме життя. Тут не готують, тут створюють. І робили це впродовж майже 3000 років. Спочатку греки заснували тут колонію Неаполіс, у перекладі «нове місто», і принесли свою культуру – оливки, вино, сир. Потім римляни зробили кампанію житницею імперії, а вулканічні ґрунти навколо Везувію давали найліпші помідори на світі після їхньої появи у Європі. У середньовіччі тут панували нормани, згодом анжуйці, а від 16 до 18 сторіччя – іспанці, які залишили найглибший слід. Іспанці привезли помідори з Нового світу, і саме в Неаполі вперше почали готувати страви з ними. Також саме іспанці принесли традицію смаження у фритюрі, любов до складних багатошарових страв, культуру вуличної їжі. Бідність Неаполя породила геніальність. Тут навчилися з нічого робити щось неймовірне. І сьогодні неаполітанська кухня – це найщиріша, найпростіша і найсмачніша кухня Італії. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Тож сьогодні ми вирушаємо у кулінарну мандрівку до Неаполя. Візьміть щось смачненьке, а ми починаємо. Супи. Мінестронне алла наполетана – це неаполітанська версія італійського овочевого супу, але тут він густіший і насиченіший. Варять його з сезонними овочами – цукіні, морквою, селерою, картоплею, квасолею, капустою, помідорами. Додають дрібну пасту діталіні чи рис, іноді свинячу шкуру котіка для навару. Обов'язково багато пармезану згори, оливкова олія. Це дуже наїдний суп, який має бути таким густим, щоб ложка стояла. Кожна господиня готує його по-своєму, залежно від того, що має вдома. Зуппа ді софрітто – це суп із субпродуктів, справжня неаполітанська класика для сміливих. Софрітто – це суміш свинячих субпродуктів, легенів, серця, трахеї, селезінки. Їх ріжуть дрібно, тушкують із помідорами, часником, перцем чилі, лавровими листочками і чималою кількістю червоного перцю. Так роблять густий, ароматний, дуже інтенсивний суп. Його їдять з хрусткими скибочками хліба. Це колись була їжа бідняків, які не викидали нічого. Та нині це делікатес, який подають у традиційних траторіях. Фрітатіна ді паста – омлет з вчорашньої пасти, панірований і смажений у фритюрі. Залишки пасти, зазвичай із рагу чи з бешамелем, змішують із яйцем, формують невеликі кульки чи диски, панірують у сухарях і смажать до золотистої шкуринки. Зовні паста хрустка, всередині кремова, гаряча. Це стритфуд, який продають у фріджиторіях, закладах, де все смажать у фритюрі. Ідеальне втілення неаполітанської філософії. Нічого не викидати, все перетворювати на щось смачне. Пармі – це фрітатіна трохи іншого типу. Шари пасти перемежовуються з моцареллою, томатним соусом, пармезаном. Усе це формують у диски, панірують і смажать. Назва пармі – це неаполітанська вимова пармезан. Коли розрізаєш, тече сир, виливається соус, звільняється інтенсивний аромат базиліку. Калорійна бомба, зате неймовірно смачна. Алічі аскапече – мариновані анчоуси, закуска, яку готують улітку. Свіжі анчоуси обсмажують у борошні до хрусткої шкуринки, потім заливають гарячим маринадом із винного оцту, часнику, м'яти, перцю чилі. Дають настоятися кілька годин або днів. Оцет доводить рибу до смаку і відповідної текстури, вона стає ніжною, а м'ята і часник додають свіжості. Це іспанська техніка ескабече, адаптована до неаполітанських анчоусів. Їдять холодною з хлібом. Моцарелла ін кароцца – моцарелла в каретці, смажений сирний сандвіч. Між двох скибочок білого хліба кладуть моцареллу і анчоуси, вмочують у яйце і смажать у фритюрі чи на сковороді до золотистої скоринки. Зовні хрустко, а всередині тече гаряча моцарелла. Інсалата ді польпо – це салат із восьминога, освіжна літня закуска. Восьминога відварюють до м'якості, часто з винним корком у воді, кажуть, це робить його ніжнішим. Ріжуть на шматки, заправляють оливковою олією, лимоном, часником, петрушкою, часом додають селеру і помідори чері. Має постояти годину-дві, щоб восьминіг просочився. Їдять холодним, як антіпасті.
Пеперончінні фріті – це смажені зелені перчики фріарелле. Маленькі зелені перчики обсмажують у оливковій олії до обвуглювання шкурки, посипають сіллю. Більшість не гостра, та буває, що трапляється пекучий, тут як пощастить. Їдять руками, обсмоктуючи олію з пальців, ідеально до пива чи до вина. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Основні страви. Піца Маргарита – візитівка Неаполя. 1889 року піцайоло Рафаеле Еспозіто створив піцу для королеви Маргарити Савойської з кольорів італійського прапора, червоних помідорів, білої моцарели, зеленого базиліку. Проте піцу в Неаполі їли задовго до цього. Це була їжа бідноти, яку продавали просто на вулиці. Правильна неаполітанська піца має дуже тонке дно і високі пухкі краї. Корнічоне. Її випікають упродовж 60-90 секунд за 485 градусів у дров'яній печі. Тісто роблять лише з борошна, води, солі і дріждів, без олії. Помідори Сан-Марцано з околиць Везувію. Моцарела Фьор ді Латте чи ді Буфала. Піца Маринара. Ще старіша за Маргариту, без сиру взагалі. Тільки помідори, часник, орегано і олія. Її їли рибалки, які брали її з собою в море. Без сиру вона довше зберігалася. Марінара має скромний вигляд, але якщо вона зроблена правильно, то це вибух смаків. Часник дає пікантність, орегано – аромат, помідори – кислинку. Спагетті але вонголе – це паста з молюсками вонголе, класика неаполітанської кухні. Існує два варіанти. Б'янка – біла, без помідорів, і роса – червона з помідорами. Молюсків тушкують у білому вині з часником, додають спагетті, петрушку та й усе. Для роси додають помідори. Головне не перетримати молюсків, адже ті мусять залишатися ніжними. Спагетті алла путанеска – паста повій, названа так, бо її можна швидко приготувати у перерві між прийомом клієнтів. Помідори, анчоуси, каперси, чорні оливки, часник, перець, чилі, петрушка. Все разом дає інтенсивний, трохи навіть брутальний солоний смак. Готується за чверть години. Це ідеальна паста для пізнього вечора, коли прийшов додому після розваг з друзями і прагнеш чогось яскравого та ще й швидкого. Рагу неаполетано – це не просто м'ясо з томатною підливою, а філософський трактат у каструлі. М'ясний соус, який готують мінімум 6 годин, а краще від 8 до 10. Великі шматки яловичини, свинини, іноді брачолле – м'ясні рулети з начинкою. Тушкують із помідорами Сан-Марцано, цибулею, морквою, селерою, червоним вином, базиліком. М'ясо стає таким ніжним, що розпадається, а соус набуває неймовірної глибини. Його їдять у два етапи. Спочатку соус із пастою – зітті чи рігатонні, а потім м'ясо як другу страву з салатом. Дженовезе – величезна кількість цибулі 2-3 кг на кілограм м'яса, тушкують із яловичиною і свининою 5-6 годин на найменшому вогні. Цибуля цілком зникає, остаточно втрачаючи структуру, карамелізується, перетворюється на солодкий кремовий соус. М'ясо стає ніжним. Додають моркву, селеру, біле вино, іноді сало. Її подають із зіті чи пакері. Це така велика трубчаста паста. Смак делікатний, солодкуватий, дуже благородний. Сальсіче е фріаріеллі – це ковбаски з фріаріеллі, листової брокколі, схожої на ріпак. Ковбаски обсмажують до рум'яності, додають фріаріеллі, часник, перець чилі, трохи білого вина, швидко обсмажують на сильному вогні. Фріаріеллі має бути трохи гіркуватою, хрусткою, яскраво-зеленою. Ковбаска жирна, солона. Разом це ідеальний баланс. Польпетте аль суго – м'ясні кульки в томатному соусі, але не такі, як італо-американські спагетті з фрикадельками. Неаполітанські польпетте роблять із яловичини, свинини, хліба, розмоченого в молоці, пармезану, яєць, петрушки, чеснику. Вони великі, пухкі і ніжні. Їх обсмажують до скоринки, потім тушкують у томатному соусі годину-дві. М'ясо вбирає соус, соус убирає м'ясо. Імпепата ді коце – то мідії у перцевому соусі, проста рибацька страва. Мідії тушкують у великій пательні з часником, петрушкою, білим вином і величезною кількістю чорного перцю. Жодних вершків, жодного масла чи олії, тільки мідії, вино, перець. І вдається морський, дуже пряний соус, який вимочують хлібом, а готують його буквально за 5 хвилин. Це те, що їдять на набережній Мерджалінна, дивлячись на Везувій.
Фрітто місто ді Маре. Змішана морська смаженина, креветки, каракатиці, кальмари, барабулька, анчоуси. Все це обвалюють у легкій борошняній паніровці і смажать у фритюрі. Має бути легким, хрустким і геть нежирним. Подають гарячим із лимоном і ні з чим більше. Якщо фріто правильний, то не залишає відчуття жиру в роті, а тільки смак моря і хрусткість. Паста е патате – це густа неаполітанська паста з картоплею, яка балансує між супом і другою стравою. Картоплю кришать дрібно і варять із цибулею, селерою, томатною пастою, шинкою чи салом. Додають пасту, зазвичай діталіні, маленькі трубочки, і варять до кремової консистенції. Часом додають скибки від пармезану для глибини смаку. Страва вдається дуже густою, майже як каша. Зверху її посипають пармезаном і перцем. Паста е фаджолі – паста з квасолею, ще один густий суп-паста. Квасолю, зазвичай борлотті чи канеліні, варять до м'якості з томатами, часником, селерою, додають пасту, деколи свинячу шкуру для навару. Консистенція має бути така, щоб ложка стояла. Згори поливають оливковою олією, посипають перцем. Ну і куди ж ми без десертів? Сфольятелла – це найвідоміший неаполітанський десерт, хрустка трубочка з начинкою з рикотти. Існує два види – рідша, кучерява з сотнями тонких хрустких шарів, і фрола – гладка з пісочного тіста. Начинка – солодка рикотта з семоліною, цукровими фруктами, корицею, ваніллю, апельсиновою цедрою. Сфольятеллу обов'язково треба їсти теплою, щойно з печі, тоді вона неймовірна. За легендою, винайшли сфольятеллу черниці монастиря Санта-Роза в Амальфі в 17 сторіччі. Баба – це ромова губка, м'який дріжджовий кекс, просочений ромом і сиропом. Тісто випікають у формі гриба, потім занурюють у сироп із алгоролем, ромом або лимончелло. Дають просочитися кілька годин. Подають зі збитими вершками. Баба має бути дуже вологою, м'якою, п'яною. Це десерт для дорослих, надзвичайно солодкий і міцний. Бабу привезли до Неаполя у 18 сторіччі польські кухарі з двору короля Станіслава Лещинського, а неаполітанці зробили її своєю. Пастьєра неаполетана – великодній пиріг, який готують тільки раз на рік. Основа – пісочне тісто, начинка рикотто, цукровані фрукти, варена пшениця, апельсинова цедра, кориця, ваніль, яйця. Все це запікають у глибокій формі, зверху прикрашають смужками тіста. Пастьєра має постояти 2-3 дні перед подачею, тоді смаки зливаються. Дзеполе ді Сан-Джузеппе – це заварні пончики на День Святого Йосипа. Заварне тісто смажать у фритюрі чи запікають, згори кладуть крем пастічера і вишню в сиропі, посипають цукровою пудрою. Кожна пекарня має свій власний рецепт крему. Графе – неаполітанські пончики, укриті цукром. Дріжджове тісто з картоплею всередині, завдяки якій графе стають неймовірно м'якими й пухкими. Їх смажать у фритюрі, потім обсипають цукром або поливають глазур'ю. Графи їдять теплими на сніданок із кавою. Вони солодкі, повітряні, тануть у роті. Це не елітний десерт, а народна їжа, яку продають на кожному розі. Ну і напої, звісно ж. Неаполь – це кава. Тут її п'ють завжди, скрізь у будь-якій кількості. Кафе в Неаполі має бути дуже міцним, гарячим і у маленькому горнятку. Каву п'ють біля барної стійки за 10 секунд. Якщо хочеш слабшої кави, то замовляєш кафе Люнго. Є традиція кафе Сопсезо – підвішеної кави. Ти платиш за 2 кави, одну п'єш сам, а другу залишаєш для бідняка, який зайде згодом. Лимончелло – це лимонний лікер, який роблять на амальфітанському узбережжі. Лимонну цедру без білої частини настоюють на спирті тиждень, потім додають цукровий сироп, фільтрують, тримають у холоді. П'ють дуже холодною, маленькими ковтками після їжі. Кажуть, що це допомагає травленню. Справжній лімончелло роблять із лимонів сорту Sfusato Amalfitano, які ростуть на терасах біля моря. Неаполітанська кухня – це філософія життя. Тут не готують для туристів. Тут готують для себе, для родини, для друзів. Тут не соромляться простоти, не бояться вуглеводів і фритюру. Тут кожна страва – це історія, кожен рецепт – спадщина поколінь. І найголовніше, тут їдять із радістю, голосно, разом. Бо в Неаполі їжа – це не просто їжа, це любов до життя. З вами, як завжди, була команда «Історії на тарілці». Будьте ласкаві, напишіть, чи вам було цікаво, а ми тим часом ідемо працювати над новим відео. До зустрічі!